Всім хай, як Сай, і це вже четверта серія про кар'єру Златана Ібрагімовича тренером Ман-Сіті. На цей сезон я хочу купити усіх цих гравців. Я купив майже всіх тих гравців, не купив тільки Донаруму. І за таким складом ми будемо грати у цьому сезоні. Пробував підписати Донаруму. І я це зробив. Роналду і Месі скоро підуть з футболу. Тому нам потрібні інші якісь гравці. Це трансферне вікно підходить до кінця. Тому, напевно, у наступній серії ми купимо собі нових флангових захисників. Сезон підійшов до кінця, дивимось його результати. У АПЛ ми перші, а другий Норвіч. В Емірейтс Капі все погано. Ми настільки рано вилетіли, що я не міг навіть нас знайти. Якимось дивом, Кардіф переміг Ман-Сіті 3-0. О, хоча б Карабао Кап ми перемогли 5-0 у фіналі проти Ліверпулю. А ось Ліга Чемпіонів у нас вийшла погано. Ми вилетіли від Леону. Одні восьмі фіналу Ліги Чемпіонів. На цьому я завершую цю серію. Не забувайте про підписку, лайк. Всім пока!